Софія Федина прийшла на допит до Державного бюро розслідувань. Раніше їй вручили підозру у погрозі вбивством президента України. Детальніше про це розповість кореспондентка 5-го каналу Валерія Павленко. Вона на зв'язку зі студією. Валерія, вітаю. Тобі слово. Ігоре, орієнтовно годину тому Софія Федина зайшла у двері Державного бюро розслідувань. Вона встигла поспілкуватися з журналістами, утім зазначала буквально кілька речей. Спершу нагадала про те, що на сході України триває війна, говорила про це вона досить довго. Також зазначала про те, про ті фотографії, які раніше були оприлюднені офісом президента, про те, що сам президент України Володимир Зеленський перебував на передовій у блакитній сорочці. Казала, що таке недопустимо. З приводу самого допиту Софія Федина, народна депутатка від Європейської солідарності, була не багатослівною, тільки зазначила, що підозру їй вручили. Сьогодні відбудеться допит з її слідчим у ДБР. З приводу того, що вона ще говорила та зазначала під час того, як спілкувалася з журналістами, давайте послухаємо від неї наживо. Підозру мені було вручено раніше, сьогодні у мене допит. Я ще раз звертаюся до президента Зеленського. Я запрошую на відкриту зустріч з усією пресою, щоб ми з вами перед камерами проговорили те, що відбулося, і щоб ми з Марусею змогли пояснити, чому так небезпечно дивитися в очі Путіну і бачити там любов, чому так небезпечно не довіряти розвідці, чому так небезпечно ігнорувати обстріли на передовій. Зазначу, що саме таке запрошення від народної депутатки лунало кілька разів. Таким чином вона вирішила звернутися до президента України Володимира Зеленського. І також нагадаю, до чого ж тут ветеранка АТО Олена Біленька, більше відома як Маруся Звіробій. 26 жовтня торік вони разом з народною депутаткою у стрімі у Фейсбук нібито погрожували президенту України Володимиру Зеленському. Відтак, Марусі Звіробій також вже вручили підозру у Державному бюро розслідувань. І вже відбулося орієнтовно 2 тижні тому перше засідання у справі. Тоді суд задовольнив клопотання прокурора та обрали запобіжний захід для ветеранки АТО у вигляді особистого зобов'язання. Нині ж ми чекаємо на народну депутатку від Європейської солідарності Софію Федину. Прогнозувати, скільки триватиме допит, вона не бралася. Нас у саме приміщення Державного бюро розслідувань не пускають. Кажуть, що там проходять якісь заходи. Нині ми чекаємо, і як тільки з'явиться більше оновленої інформації, я буду повідомляти. Ігоре.